якась напасть, все чіплялося, щось боліло, десь там не виспався, там починала голова боліти. Знаєте, наш Саво, це дуже хитре запитання, я зараз вам розповім чому. Ти поїж, котику, піди і сало зав'яжи. От, я йшов сало зав'язував. Тобто я замість того, щоб цю... Я нічого не втрачав, якби я не спробував. Ну, тобто в мене було дійсно бажання до підвищення якості життя з точки зору, як я себе почуваю. Тому що... те, з чого складалися в перший тиждень ці порції, це те, що було потрібно моєму тілу, де був дефіцит. Константине, давайте так, я хотів вас багато чого запитати. От, не хочу, знаєте, випереджувати на такій основі, знаєте, от для мене дуже цінно, бо наша така от робота, наш шлях, він має багато таких різких змін, поворотів. Ваша амбітність сильно проявилась в ньому. Але мені дуже цікаво, ну, не забігати наперед, бо, знаєте, в подальшому там, якщо хтось, наприклад, там буде надихатися нашою розмовою, люди можуть сказати, о, ну, щось придумали, якусь історію собі, та, накрутили, і так от ходять і людям говорять брехню. Та? Ну, тому що багато хто думає, що ми там підготовлюємо, що ще щось. Я хочу сказати, що ми в даному випадку, якщо от зараз з вами будемо спілкуватися, це чисто буде імпровізативна така розмова, де я просто хочу вас розпитати так, щоб ви, можливо, під своєю такою призмою там позитиву чи не позитиву про персональний супровід, бо ви от знаходились саме на персональному супроводі, саме у мене, і ми з вами працювали у цьому сегменті. Мені дуже цікаво почути це. Для початку я би хотів трішки не озвучувати я результати ваші, та от щоб ви самі сказали, бо якщо ви це скажете, це буде, знаєте, такою твердою правдою, і тут вже ніхто не скаже нічого. От давайте, можливо, перші фізичні результати, та оглянемо, а потім вже і внутрішній стан, і тому подібні речі, бо багато змін насправді. Давайте, доброго дня, Ростислав, доброго дня, ваша аудиторія, Ростислава. Добрий день. Почнемо із результатів. Давайте я коротку передісторію, можливо, розповім, як ми до цього дійшли. Значить, в мене досить довгий шлях до того, щоб виглядати, почувати себе так, як я виглядаю, почуваю сьогодні. У 2017-му, пізніше навіть, 2017-18 рік моя максимальна вага була 128 кг. А сьогодні моя вага 76. Так, з Ростиславом ми почали працювати, коли я був в районі 100. Тобто перші 30 кілограмів я з роками, з 18 по 23 рік я міг трішки за рахунок спорту скинути, але далі в мене почалося певне плато, тому що я додав спорт, але я не змінив звички з точки зору харчування. І тому мій ефект певний був, але я бачив, що це тільки початок і можна далі йти, але я не знав, що саме потрібно робити, з чого починати і так далі. І тут я побачив результати Ростислава із іншими клієнтами, і особливо фотографії до і після. І ми почали працювати на попередньому супровіді, на приватному супровіді, персональному супровіді. Ось із того моменту за 40 тижнів, якщо я не помиляюся, всього ми працюємо. А окрім того, що в мене від 100, я скинув до 76-75, в мене плюс-мінус кілограм, це було десь мінус ще 20 сантиметрів талії, ну і плюс загальна фізична підготовка, тому що декілька тижнів назад завершив свій перший марафон, 42 кілометри. Yeah. Ось тому був чудовий досвід, і цей досвід далі продовжується, і дуже вдячний за нього, і готовий відповісти на будь-які запитання. Дякую, Костянтин, дякую. Знаєте, я боюсь вас навіть запитувати, та?
От, бо я, наприклад, ви коли навіть прийшли до мене, ми з вами мали багато розмов, багато спілкувань у приваті. Тобто я завжди казав, що вага, в принципі, це такий показник відносний. Це останній показник, навіть от відео я надсилав, от комунікація наша була. Тобто я маю приватні відео, які надсилаю для того, щоб учасник супроводу вийшов не лише трансформований, та, але знав подальшому, як це підтримувати. Ну, я розумію, що комусь це не вигідно, є тренера, дієтологи, які постійно ведуть людей, вони циклічно це роблять, ось, а в мене така ціль, так? І от я завжди кажу, що вага не є основним показником. От для вас, тобто ви кажете, талія там 20 сантиметрів, вага 24-25 кілограмів, чи це для вас було такою основною ціллю вага? Чи у вас були ще якісь внутрішні самопочуття, наприклад, комфорт, там, сила, витривалість, то, що ви пробігли вперше там марафон свій, так? І це 40, ну, це дуже багато кілометрів. Тобто люди деколи один кілометр не можуть пробігти. Я підозрюю, що у вас були більші внутрішні якісь цілі, чим просто там скинути вагу. Але можете трішки поділитися про ваші цілі на старті? От, і де ви брали ту силу волі для того, щоб от розпочати такий шлях? Дякую, Ростиславе, дуже у вас комплексне запитання. Давайте по порядку. А, значить, в мене основна ціль – це була все-таки енергія. Мені, я, так як я більшу частину своєї свого життя був з надмірною вагою, це впливало на рівень енергії. По-перше, це такі маленькі залежності, як від солодкого, до прикладу. Так? Тобто дуже корелюється з настроєм, наскільки солодке регулює настрій. І загальний фон, з точки зору, як я себе почуваю, що зранку почати день, до вечора я вже підходив досить таки виснажений. Якщо додавати ще спорт, біг, чи я колись займався плаванням, ну, тобто енергії на якісне життя взагалі не було. І мені хотілося довести себе до такого стану духовного, фізичного, в якому мені б енергії вистачало на всі активності, які б я хотів. І це була основна ціль. Тепер в цій цілі я дійсно дивився на вагу і дивлюся зараз. Чому? Тому що, скажімо так, для мене це завжди, знаєте, коли ви з молодих років ходити там до лікаря, чи на консультації, чи на тебе там хтось дивиться, то всі тобі рекомендують, треба скинути вагу. Треба от скинути вагу, займіться вагою, і так далі, і так далі. І тому вага стає одною із основних метрик. Але після певного моменту вже вага не має значення. Має значення, як виглядає людина, тому що може бути вага більша, але менше там жирів, більше м'язів, умовно кажучи, тобто інша структура тіла. І яке саме почуття, скільки енергії. Тому сьогодні дійсно вага, завдяки, скажімо так, еволюції мислення, як ви вчили думати про тіло, це один із критеріїв. Але я ще дивлюся про те, скільки там споживаю білка, скільки в мене м'язів. Я ще дивлюся про те, як я себе почуваю при фізичних нагрузках. Дивлюся про те, чи я з кожним прийомом їжі даю те, що мені потрібно, чи не даю потрібно. Чи в мене емоційний голод, там, коли мені щось потрібно, чи не емоційний голод. Тобто, якщо так підсумувати, вага залишається одним із критеріїв, але все-таки рівень енергії, який я за собою підмічаю, рівень турботи за собою, самовідчуття, вони залишаються основними критеріями. Зрозумів. Прекрасно. Дякую. По вазі я зрозумів. А от ви сказали ще таку штуку по голоду, так? Багато людей, я деколи пишу навіть у публікаціях, і от коли учасники там завершують, відчуття голоду, коли їсти на 100%, виникало в багатьох людей, ну, дуже рідко, хаотично, якісь там стресові дні. Більше це стосувалося там жінок при зміні ритмів місячних, так? А от як у вас було з голодом? Бо дехто може, знаєте, так і дивиться, і деколи. Ну, як то без голоду можна схуднути? Це ж має бути якось фізично прямо, так? Має бути якесь, в будь-якому випадку, пояснення. Я завжди кажу, що про це зліполіс, це не говорить про голод. Але мені цікаво, от ваш експірінс, так? Ми з вами, нагадаю, що ми з вами поновлювались, так? Тобто ми два рази з вами стартували, виходить, на такі довгі дистанції, два проміжки. І це, теж запитаю, чому, навіщо ви це робили внутрішньо, та? Що вас кликало? І ще перший раз хочу запитати, але спочатку хотів би запитати вас про голод. Якщо ви його відчували, то коли це було
І як він був відрізнявся як у попередніх голодів, які були у вас до того, як ви стартували зі мною? Чи як це все відбувалося? Так, значить, в голоді це ж була еволюція процесів. Тому що, коли я почав працювати з вами, я незадовго не до того кинув курити. Я до того палив біля 10 років. Ого. І приблизно тоді я почав з вами працювати, за місяць, який я кинув палити. І тоді ж різко змінилося передусім відносно із солодким, тому що на програмі солодке, до якого я звик, там снікерси, умовно кажучи, і так далі, це не супер впливає з точки зору білків вже не супер потрібно, скажімо так, при тому режимі, який я собі обрав. Тому от перші місяці, коли перебудовувався режим, це було досить такий цікавий досвід. І треба було за собою більше споглядати, чого хочеться і чому саме зараз хочеться солодкого чи солодного. У мене голод, тому що я десь стресанув, так, чи в мене голод, тому що я не поїв. Але в мене є і до цих пір певний голод, він вже інший. Він зв'язаний з тим, що в мене 4 тренування на тиждень, і так як я готуюся до нових марафонів, це нагрузка досить велика фізична, 50-60 кілометрів в тиждень бігу. І від цього виникає, що потрібно більше їсти, чим я інколи, скажімо, накладую порцію. Тому в мене є такі певні лайфхаки, якими я себе балую. По-перше, це з'їдаю повні порції, як ви вчили. Інколи можу навіть додати більше м'яса, тому що саме білок змушує, скажімо так, менше відчувати голод. Друге, в мене завжди багато фруктів і ягід, і в мене є, наприклад, джем без цукру. Я можу собі нарізати яблуко, я можу додати чорниці, додати ще без цукру джему і зробити собі такий певний десертик, який і втамує голод, і буде досить там солодким, умовно кажучи, і тому мої потреби якісь нагальні забезпечить. І ось такими маленькими лайфхаками я, в принципі, рухався ситуативно, тобто я не придумав одне рішення на всі випадки, я ситуативно вибирав, що в мене є. З цього, що я можу зробити там, з'їсти, можна кажучи, більше фруктів, чи зробити більшу порцію, чи додати якогось солодкого, яке я собі обрав, але з точки зору, яке буде досить правильніше, з точки зору складу. І ось так потихеньку рухався. І так рухаю сьогодні. Зрозумів. А часто ви відчували голод, от порівняно з тим, як ви ходили спочатку? От ви, у вас був свій проміжок схуднення, тобто, і от в раціональному харчуванні? Спочатку більше відчував голод. І я так собі фантазую, тому що в мене було ще не збалансоване, умовно кажучи, не було балансу в тілі, не було збалансовано мій режим їжі. І тому дуже такі різкі були перепади. То я колись з'їв солодко, я міг з'їсти плитку мілки одразу, і це для мене була норма в день, так, і запити колою. І потім, коли цього не було, організм хотів солодкого, хотів і більше просив їсти, мовно кажучи. Але згодом, як вирівнявся баланс, стало менше голоду, його додається при довгих тренуваннях. Але це, якщо в мене тренування там 20 кілометрів, то я можу більше з'їсти після нього. А якщо його нема, і в мене стандартний день, то, в принципі, я голоду як такого не відчуваю, допоки я їм повні порції по грамажах, як має бути. Тобто я знаю, що мені треба з'їсти стільки, скільки я наклав, і чим більше я їм те, що мені потрібно, тим краще працює організм, і тим він
скидує лишні і нарощує м'язи і дає мені ту енергію, яка мені потрібна. Скажімо так. Зрозумів. А екстрений перекус ви їли, бо є внизу, знаєте, от таким маленьким шрифтом ми, ну, я не знаю, чи ви його домикали, там справді є білок, правда, там є інший стиль білку, і також там входять горішки, деколи також входить авокадо. Чи ви його використовували хоч раз впродовж нашого супроводу? Я використовую, от коли я роблю такі, там, мовно кажучи, десертики, де я додаю якісь горішки, де я додаю цей джем, де я додаю суниці, чи я додаю ягоди і фрукти. Тобто я це змішую, але, скажімо так, я вже більше це роблю по відчуттю до себе. Так, те, що мені більш звично. Супер. Костянтине, скажіть, будь ласка, от добре, якщо так повернутися таки от на той шлях, який ви розпочали, чому ви вирішили піти в раціональне харчування? От ви побачили, кажете, десь результати до та після. Ну, насправді їх в інтернеті валом. Та? Якщо так подивитися, всі дуже професійно їх роблять, скидують. Тобто є ж набагато успішних таких тренерів, дієтологів, які мають дуже класні результати до та після. Чому у вас було це внутрішнє рішення, яке от досі триває, та скільки ми вже таки досить багато часу працюємо, і скільки б не було, ви все рівно раціональне харчування максимально поважаєте, бо як повага вимірюється, та ви кажете, я грами старався дотримуватись максимальні, там трансформації внутрішні проходили, вага спадала. Це відповідно ваше рішення було прийняте і воно було чітким. Але чому була довіра? Бо багато людей вони насправді не знають різницю, вони деколи плутають, що це там дієта чи ще щось. У вас були якісь от бачення внутрішні роботи цієї системи? Чи ви просто довіряли мені як особі? Тобто, що саме вас спонукало прийти? Тут декілька факторів зіграло роль. По-перше, в мене є сестра, яка потихеньку почала прививати певні принципи здорового харчування, так як вона перебуває в своїй сім'ї. Моя сестра старша, в неї сім'я, діти, і ось вони стараються харчуватися раціонально, тобто вибирати те, що потрібно організму. І готувати так, щоб це було і просто, і смакувало. І вони мене, скажімо так, в певному плані надихнули, але я розумів, що вони не стануть заміною комплексному розумінню, як працює їжа в парі з моїм тілом, що мені потрібно, і тому мені треба був більш, скажімо так, детальний супровід і персональний провідник, який би допоміг змінити певні звички. І, скажімо так, я не рахую це дієтою, а я рахую це стандартним уже способом їжі, який я дуже хотів би зберегти на багато років і передати вже своїм близьким, рідним і дітям. І саме тому, і десь приблизно в той момент, Ростислава, я побачив вас, побачив, від яких принципів ви відштовхуєтесь. Так? Особливо перше, що не потрібно біодобавок. Друге, що потрібно багато їсти, тобто питання не в тому, щоб десь економити на їжі, чи змушувати себе, чи воно маєте через силу, а ви відходите від принципу задоволення, від принципу простоти і від принципу наповненості. І тому я вирішив спробувати, і коли я вирішив спробувати, перший місяць – це довіра. Вже після першого місяця зрозуміло, який це дає результат, тому що перші 2 тижні потрібно дійсно протестувати. Після перших 2 тижнів до першого місяця вже перші вагомі результати, тобто які дійсно помітні, тому що приблизно здорова, коли скидуєш вагу, десь здоровий об'єм, десь 300-500 грамів жиру в тиждень, так? Тому десь перші 1,5-2 кілограми в перший місяць помітні і помітне самопочуття. І вже від того я почав, скажімо так, далі вже продовжувати програму, і вже не було ніяких питань щодо того, чи вона підходить, чи не підходить, вже вирішились ці питання. Зрозуміло. Тобто раціональність була зерном, те, що ви, наприклад, хотіли ввімкнути в життя, те, що потребує тіло, так? Так. Насправді, якщо взяти зерно раціональності, зразу так і цікаву тему ми підняли, насправді, тут враховується дуже багато факторів сприйняття їжі навіть. Тобто, ситуація, з якою приходить людина. Не просто там знати, як от ви кажете, сестра давала вам рекомендації, це дуже круто, що є в родині якась традиція, знаєте, вже якесь бачення, що десь можна здобувати раціональне харчування. Просто, наприклад, вас не було сильного такого випухлого живота, тобто у вас було більш таке наднирникове накопичення, печінково-наднирникове. І наскільки ми зараз от бачимо ситуацію, як от в цей момент
То, що ви казали, що ви могли собі з'їсти там шоколадку, випити там кока-колу раніше, та? Це все давало високі стимули для дисбалансу гормонів інсуліну та глюкагону. І ми з вами, коли переходили, ви, напевно, пригадуєте перше меню. Напевно, ви навіть знаєте, що воно було одним з найважчих, тому що там такий буфер наповнення йде. Так, я потім вам все робив, ви мені казали, там перед тренуваннями потрібно підготуватись, так? Ми долучали вуглеводну складову, але тоді це було там 2,5 приблизно кілограми, так? Просто розраховано саме під вас. І саме в той момент, коли ви бачили такий об'єм їжі, вам не здавалося, що це трохи дивно для дієт? Ну, якби дієти звично, та? Там реально люди беруть, закривають рот і просто худнуть. А от вас, виходить, було так, що ви мали переїдати. Та? Тобто, чи ви відчували переїдання, чи не відчували, чи вам було дуже комфортно. Тобто, можете трішки описати отак перші тижні вашого вливання в раціональне харчування? Бо в кожного є якісь страхи. Та? Я би хотів, щоб ми зараз розібравши це, та? Стерли багато страхів у людей. І це буде правдою. Давайте спробуємо. Значить, дійсно, в перші тижні було досить багато їжі, і пам'ятаю, Лер Стеслав постійно писали, що з'їдати необхідно все. Тобто менше ми не їмо, ми можемо з'їсти навіть більше трішки, але не менше. А це було дивно. Це дивно в контексті, коли не до кінця розумієш, як працює, ну, співпрацює їжа із тілом. Раніше я набирав вагу, тому що, наприклад, я їв менше м'яса, але я їв багато вуглеводів і їв багато солодкого. Тому офіційно порції були менші. Але я під'їдав печивом, цукерками, колою і так далі. Так? І тому нібито в мене, ніби я їв менше, а вага ставала більше. Так? Або я там не худну. Тут інша історія. Тому що офіційні порції, які потрібно з'їсти при раціоні їжі, вони більші. Так? І в такому контексті ти думаєш, як можливо схуднути. Можливо, тому що те ключ в тому, з чого вони складаються. Те, з чого складалися в перший тиждень ці порції, це те, що було потрібно моєму тілу, де був дефіцит, скажімо, при який я собі виробив при минулому способу їжі. І тому, заповнюючи цей дефіцит, дійсно було спочатку незвично, але вже в перші тижні менше хотілося солодкого. Було більше енергії, тому що я десь приблизно тоді почав бігати. Я почав бігати не одразу багато, а 3 кілометри за тренування і 3 рази в тиждень. Так поступово ми вийшли до 20-30 кілометрів за тренування. Саме якраз при оновленому способу їжі. І тому я одразу бачив при бігу, що в мене більше енергії фактичної. Тобто краще можу розігнатися, в мене по-іншому працює пульс, в мене по-іншому перебудовується сон. Цілі метрики пішли інакше. І тому вже в перший тиждень я звик до того, що треба буде поїсти більше, але воно одразу видно, що є вплив. Є вплив на сон, є вплив на самопочуття, і є вплив на те, що менше хочеться доїдати чимось. І це вже мало перший ефект. Дуже дякую вам, дуже дякую. Костянтине, а от ви сказали щойно про внутрішні відчуття. Я думаю, варто все-таки вас запитати, як змінювалась травна система, як змінювались ваші внутрішні відчуття в процесі. Тобто, бо насправді про це, ну, якби мало людей говорять, та більшість людей справді бігають за цифрами, за вагою, за сантиметрами, ну і щоб зморшок було менше, або там, щоб просто позбутися якихось висипів, акне і тому подібного. Ми ж бачимо глибину, ми бачимо те, що нам подобається, та ми не біохакери, ми не будемо ламати гени там і виділяти якісь там ножничками, кріпс, робити якихось великих там змін в нашому тілі, та ми реально робимо підтримку нашого тіла їжею. От, ваша система, якщо вона змінилась, то вона змінювалась в якому напрямку, і вам це подобалось чи не подобалось? Тобто це от дуже важливо почути з боку, ваш такий фідбек. Мене недавно родичі спитали, як я себе почуваю. Тому що деякі з моїх родичів мене не бачили в довгий час, і за цей момент пройшла якась ця трансформація. І коли я прийшов, я важив там мінус 25 кілограм, вони здивувалися, мене побачили, вони спитали одразу, як я себе почуваю. Я сказав, що насправді я так добре себе ніколи не почував. Да? І це передусім, ну, в легкості, взагалі, як я себе
почуваю з точки зору там, енергетичної, з точки зору, що я можу зробити і так далі. В принципі, схожа історія і з системою травлення. Тому що я добре пам'ятаю, що в мене досить часто була печія. Я дуже любив, наприклад, там, суші, або я любив курочку теріякі, я дуже любив соуси. Ці соуси, скоріш за все, приводили мене до печії і до, взагалі до такого, ну, дуже середнього самопочуття. Значить, в процесі, я тут маю сказати, що не тільки їжі і не тільки режиму їжі, які в мене є, але й тренувань. Почала змінюватися травна система, тому що, по-перше, в мене тренування певні там, на розширення можливостей жирового метаболізму є, так, коли я бігаю, або на те, щоб швидше вуглеводи засвоювалися і одразу переходили в енергію, це коли швидкі тренування. Але окрім того, і сама їжа трошки заспокоїла мій шлунок, так? Тому що ми прибрали там суперсолене, ми прибрали суперперчене, ми прибрали оці перекоси, так? Які мій шлунок подразнювали. І при декількох місцях, якщо ще додати овочі, які я відверто ненавидів все своє життя, я можу сказати, додавши ці овочі, також стало легше з точки зору, як я почуваю, ну, я не можу сказати саме, як травма не змінилася, як я почуваю з точки зору жлунку, так, тому що, шлунку, перепрошую, тому що це для мене одна із основних метрик. В мене, так як в мене була надмірна вага, в мене постійно колись боліла поясниця і постійно була печія. Ось в мене було дві важливі речі, які я мріяв прибрати. І я пам'ятаю, коли мені навіть було років 15-17, я тільки походив більше 20 хвилин, мені треба було сісти на лавку, і тільки що з'їв, в мене починалася печія. Ось в мене ця історія була досить хронічною. А сьогодні, слава Богу, ні одної з цієї історії немає. Так як зменшилась вага, жир не розширює м'язи пресу, і вони не тягнуть м'язи поясниці, в мене поясниця не болить. І так як в мене немає перекосів по їжі, є досить стандартний, звичний режим здорової їжі, скажімо так, той, яка потрібна моєму організму, в мене і шлунок також став більш передбачуваний, скажімо так. Так, тобто, і це також було дуже важливо при марафоні, тому що якраз, ну, частково при таких довгих дистанціях одна із найважливіших метрик, наскільки готовий шлунок до того, щоб споживати вуглеводи, переробляти їх, і наскільки він витримує нагрузку. І він, я можу сказати, чудово витримав нагрузку декілька тижнів назад, що значить, що він був готовий. Тому тут окремо дякую. Дякую вам за таку розповідь. Насправді, люди живуть з печією, і вони думають, що це нормально. Ну, знаєте, в мене є родичі, які приходять за святкові столи, і всім кажуть, там, міряться хворобами, називається така штука, в кого більша хвороба, той крутіший. Ну, ото так залишилось по традиціях. І вже в кого там присмертний якийсь випадок, то вони вже кажуть, о, ну, ти вже лідируєш, типу, і всі про нього якраз говорять, про нього якраз спілкуються. А от ніхто не задумається, що має бути здоровий шлунок, який ви ніколи не маєте відчувати. От подивіться, наприклад, ми ж збільшували вами теж меню нещодавно об'єм. Тобто треба було багато з'їсти по об'єму. Якщо брати особливо свіжі продукти, об'єм був колосальний. І в шлунок, якщо це все, наприклад, заповнити, він міг би дати печію, збивши pH в лужну сторону. Бо насправді болі шлунку, так? Там є декілька спектрів, тобто є там гастрит, язва, хелікобактер пілорі, є рефлюкси, тобто є багато. Але основа є те, що pH збитий. І от збитий в лужну сторону. А багато хто думає, мене пече, значить, якщо мене пече, значить воно дуже кисле. Давайте соди вип'ємо, розбавимо, ну, наприклад. І люди роблять різні курйози, де ще гірше собі роблять. От, і це так класно, що ви зараз помітили цю тему, бо треба людям робити просвітлення. Здорове тіло, ну, щоб воно заболіло, не має бути. Тобто, це от
дуже важливий такий посил для всіх людей, на мій погляд. Ви що скажете? Я хочу сказати, що в мене насправді історія з більш таким правильним способом до їжі не почалася одразу. І це моя третя спроба. Декілька років назад, я ось коли якраз от в мене була моя максимальна вага біля 130 кілограмів, я почав займатися плаванням як способом, щоб зменшити цю вагу. І досить успішно, я був марафонським плавцем, але тим не менше. Я пам'ятаю, як мої друзі, деякі ходили до дієтологів, до нутриціологів, але мені завжди здавалося, що це дуже складна історія. Що треба буде дуже багато готувати, що треба буде носити в судочках з собою їжу, що це там дуже складно зрозуміти, що такі білки, жири, вуглеводи. Я це не розумів, чесно кажу, поки з вами не почав працювати, Ростислава. І мені здавалося настільки складно і настільки втомливо, що я думав, ну це точно, от я коли буду спортсменом, чи коли я там зароблю, мовно кажучи, певну суму чи певний статус, от тоді я займуся цим і от точно в мене буде час. В реальності я маю сказати, що мені також допомагає той спосіб їжі, який ви пропонуєте, тому що він дуже простий. Його набагато легше готувати, ніж всі інші страви, які я знав до цього. Так, тому що насправді тут суть в простоті і в швидкості. В мене інколи буває, що я їжджу по роботі, інколи часто навіть в поїздах. Так, тому не завжди можу готувати. Але коли я готую, це рідко коли забирає більше 15 хвилин. Насправді. А врешту я можу замінити. Я знаю, що жири, наприклад, здорові, це горіхи або авокадо. Я знаю, що білки можна взяти з яєць, так, або з м'яса. Знаю, звідки беруться вуглеводи. І навіть коли я в подорожах, я слідую цим принципам і знаю, що я виберу для себе, що я не виберу для себе, щоб почувати себе краще. І поки мені вдавалося, незважаючи на весь контекст, прогресувати. Тому, в принципі, основний міф, що правильно харчуватися – це дуже дорого і дуже незручно, я розвіяв на своєму прикладі. Тому що я маю сказати, що раніше, коли я не знав, що їсти, я набирав купу продуктів, виходила моя корзина на тиждень дорожче. Притому, ну, не в два рази, але відсотків на 35 точно. Зараз, коли вона більш збалансована, вона, скажімо так, і дешевша, і ефективніша, і швидша з точки зору приготування. Класно. Це ви ж просто набили руку, насправді 15 хвилин це для мене, ну, ми деколи готуємо, ви там бачите, ми там рецепти надсилаємо вам приватні, так? Тобто ми з вами більш ділимось такими приватними нашими стравами, то дружина, вона готує насправді, ну, півгодинки на сім'ю, на день, мінімум, так? Ну, але це теж там виходить на рівні того, наскільки до всього там придивлятись. Можна і швидко зготувати. Я, наприклад, деколи, коли дуже ліниво раціон робив, то 15 хвилин я собі зробив на цілий день, і все. І далі я в роботі, в праці, в консультаціях, бо це мене запалювало. У мене купа енергії, і я ще можу там перекусити, бо я маю то все з'їсти. Це так круто, що ви це підняли. Тобто виходить, що ви раніше тратили більше на харчування, коли пробували самостійно досягати якихось результатів там у схудненні чи там у кращому самопочутті. І крім того, виходить, що зараз у вас ще є продукти, які ви можете замінювати. Та? У вас немає, знаєте, такого строгого меню, як от в багатьох дієтах. Та? Рис і курка, і зверху ми плачемо. Дивимось на цю їжу, яка нам не подобається. Та? Ну от, більшості десь отак виглядає. І мені було дуже страшно, бо я насправді теж прощупував багато дієт, коли от пам'ятаю, ще у Львові, в Україні жив, мені було цікаво, як парубку набрати мізовий корсет, і я, замість того, щоб корсет набрати, я набрав там спектр болячок, скажімо так, я дуже погано себе почував, у мене були дуже сильні болі шлунком, як у вас, тому я розумію, яка це свобода звільнити своє тіло від отих перешкод. Причому я то знаю, що таке бути на грані смерті, мене лікарі витягнули після дуже інфекційного апендициту. Тобто, я був тоді маленький, незахищений, вони мене спасли, я лежав в барокамері, тобто мене захищали від всього простору. От, з таким стіклом накритим, знаєте? Для мене вже був цей шлях пройдений, а тут якась напасть, все чіплялося, щось боліло, десь там не виспався, там починала голова боліти. Боже, я кажу, люди, ви маєте забути, що таке болить голова, ви маєте забути, що таке болить шлунок. Ви маєте відчувати просто енергію для життя. Якщо немає енергії для життя, стресостійкість буде дуже низька. От
Хотів би ще з вами поговорити, от ми поговорили про те, як вам стало добре, та? Тобто фізично ви змінились, ви пробігли марафон. Я ж в кінці все-таки запитаю, я такий, знаєте, я більше концентруюсь на анаеробний стиль, на вантаження, та м'язовий стиль. Я дуже рідко бігав, якщо бігав, то максимум 3 кілометри. І я так дивлюсь на вас, на такого супер людину, супер такий чоловік, який взяв, трансформувався і ще й побив власний рекорд в житті. Знаєте, це таке натхнення, я потім ще з вами цю тему піднімлю, але ще по стресостійкості, спокійному реагуванні на ситуації. Ви це помітили, як виросло? Бо тут ми збільшували велику кількість пребіотичних. Тобто пробіотики, метабіотики, симбіотики, тобто там в синхроні вже йдуть. Це ми брали з їжі. Ми не брали там з цього, наприклад, пребіотичну масу. Та? Пробіотики в нас є окремо вид лактобіфітобактерій, які ми споживаємо чисто для того, щоб допомагати системі підтримувати. Але в нас є внутрішній відбиток пальця. От вона тримає нашу стресостійкість, задоволення життям. І це, знаєте, дехто каже, не можна бути задоволеним, коли багато стресу довкола. Вибачте мене, як тоді жити? Я знаю дуже багато людей, які насправді живуть задоволено. А ви відчули якусь трансформацію у цьому діапазоні? Чи не було такого? Чи було? Цікаво послухати. На жаль, в силу багатьох контекстів, стрес з нами залишиться ще надовго. Так? І, напевне, життя без стресу, як таке, неможливо. І підвищення як і пульсу, так і психологічний стрес, і психологічний тиск, він буде в наших життях точно. Але дійсно на нього можна вибрати, як реагувати, а для того, щоб мати можливість вибирати, потрібно мати звідки брати цю психічну енергію, цю фізичну енергію. І тут іде, напевно, справа в наповненні. Тобто, якщо правильно тіло наповнене, якщо в ньому є всі нутрієнти, як ви кажете, дійсно легше переноситься стресові ситуації. З якої точки зору? Що коли ти голодний, звісно, кожен із нас, коли голодний, трішки зленький, так, умовно кажучи. Тому певна якась неприємна ситуація може навпаки каталізувати до певних негативних емоцій, їх сплеску і таке інше. Коли є ця наповненість, коли ти знаєш, що ти там не голодний, коли ти добре себе почуваєш, коли немає такого, що тобі дуже сильно щось хочеться. От наскільки я розумію, наскільки я пам'ятаю, що в суть правильного, скажімо так, раціонального харчування в тому, що ти можеш вибрати, я хочу солодке чи я не хочу солодке, я хочу солене чи я не хочу солене. Якщо ти хочеш там солодке так, що ти не можеш вибрати, тобто твоє бажання сильніше, ніж твій вибір, значить твій організм сигналізує про те, що чогось не вистачає. Потрібно його наповнити, так? І так само це переноситься на інші ситуації. Тобто я маю бути, я кажу про себе, достатньо наповнений, щоб я міг вибрати, як я реагую на цю ситуацію. Те, що я переживаю негативні емоції, це одне, і стрес те, як я їх адресую до інших, те, як я їх комунікую, я маю мати вибрати з чого. Так? Тобто в мене має бути достатньо енергії, психологічної енергії, щоб це зробити. Ну і все починається з того, як я відношусь до себе в рамках їжі. Так, чи я даю собі те, що просить організм. Раніше я добре пам'ятаю, що саме через мікс куріння, кава, цукор я курив досить багато, біля 2 пачок, спочатку цигарок, потім айкоса, потім електронок, я перекурив все, що можна за своє життя. Так само воно спочатку заспокоює, але потім через те, що це постійно будоражить нервову систему, гостріше відчувається стрес, гостріше відчуваються негативні новини, менше можливостей до контролю, як, скажімо так, я розмовляю з близькими, як я адресую свій настрій і передаю їм. Поступово, крок за кроком вдалося позбавитися від паління, від, скажімо так, пристрасті до солодкого. Я до сих пір обожнюю солодке і їм морозиво кожні вихідні, але, скажімо так, це більше тому, що я вибрав, а не тому, що морозиво мене вибрало. То дійсно є більше можливостей до більш
скажімо так, якісного життя з точки зору, як опанувати стрес. Класно, класно. Ніхто навіть не міг би подумати насправді, що у нас формується наш настрій в кишківнику. Ну, багато хто знає про серотонін, він такий проїджений, але мало хто розуміє, що там є скарби. Ось, але ладно, добре, давайте так, тоді перейдемо зразу до того. У мене ще буквально три запитання до вас. Вони дуже прості. Перше якраз було про читміл. Багато дивуються, от коли приходять. Мені цікаво вашу реакцію. Я не пам'ятаю, що ми саме сильно деталізовували цю тему в приватних повідомленнях. Але от коли, наприклад, ви їсте по меню, ви отримуєте можливість з'їсти там не одне морозиво, а там 30 морозив, 50 літрів кока-коли, 20 фур бургерів. Тобто вас не може нічого зупинити, лише час споживання, там 2-3 години максимум. Я це роблю для того, щоб максимально було навантаження на тіло, та, от, на саме підшлункову, але не було сильного збою. Але все ж таки, як вам читміли і чому ви лише обрали от зараз, ви кажете, одне морозиво, як, бо ви його обираєте, а не воно вас. Чому не 50? Чому читміл не продовжуєте вести в такому ритмі, як от колись ви там могли цілу мілку з кока-колою випити? Чому? Знаєте, це дуже хитре запитання. Я зараз вам розповім, чому. Я розповідав сім'ї також. Значить, тут є, скажімо так, такий маленький жарт, який, я думаю, ви зіграли наді мною. Питання в тому, що коли весь тиждень їсти або місяць, або певний період часу їсти раціональну їжу, і коли ти їси нераціональну їжу, наприклад, бургери, то дуже тіло відчуває одразу, коли ти з'їси дуже багато жирного, дуже багато солодкого, і ти просто не почуваєш себе хороше. Раніше, чому, наприклад, я так, мені подобався Макдональдс там, чи там дуже багато солодкого, тому що на фоні всього іншого мене, ну, дофамін, умовно кажучи, підвищувався, я себе почував прекрасно після того, як я з'їм декілька бургерів. Я себе почував прекрасно після мілки. А зараз це дає не навпаки ефект. Після того, як їсти, ну, у нас 3 рази в день і 7 днів, все, 20 разів з'їсти, скажімо так, прохарчуватися, вибрати раціонально, і один раз, одразу 3 бургери, тіло одразу дасть знати, що воно звикло вже до іншого, скажімо так, відношення. І замість того, щоб тобі дуже добре, тобі не дуже добре, якщо м'яко кажучи. Тоді наступна ціль – це те, ну, наступний етап – це коли ти зменшуєш цю порцію читміла. Я колись там їв 3 бургери на читміла, зараз я їм там 1, умовно кажучи. А зараз, і тоді більш-менш окей. А зараз, я чесно кажучи, вже так звик, я вже з вами 40 тижнів, я вже звик харчуватися раціонально. Мені це, я вже знаю, для мене це певна така стабільність, тому що я знаю, що я їм, знаю, скільки це коштує, знаю, як я буду реагувати. І тому я собі можу обрати щось одне, або навіть не одне, а мати там в понеділок морозиво, умовно кажучи, а в п'ятницю шматочок піци, тобто можу дозволити собі більше, але на фоні, але меншими порціями. І на фоні того, що 90%, умовно кажучи, мене їжі, яка мене заповнює, то 10% їжі я вибираю, ну, по бажанню, інколи не вибираю. Тобто я вільний в тому, мене немає вже такого обов'язкового пункту, як читміл в цьому тижні. Так, колись він був, а потім він якось так автоматично пропав. І зараз я можу з'їсти, можу не з'їсти. Тобто, напевно, я перестаю мислити категорією читмілами, а просто, ну, кажучи, дивлюся, чи це мені зараз хочеться реально, чи мені це не хочеться. І до мого сюрпризу, часто мені не так часто хочеться з'їсти, скажімо так, того ж бургера чи того ж морозива, як мені здається. Ось. Клас! Це так класно, боже. Просто дуже багато учасників, особливо чоловіки, вони завжди кажуть, Ростик, то як пересісти з моєї машини, там переважно елітного класу вони їздять, і вони такі, то як з моєї машини пересісти, наприклад, в орендовану, коли я десь там проїхав. Ось. Я так починаю цінувати мою, каже, що я потім приїжджаю, я її нюхаю, я її погладжую, я її так вдячний, що вона в мене є. А коли ти їздиш на ній там,
наприклад, місяці 2-3 контрасти все рівно мають бути, щоб деколи от ловити себе на цьому. Да? І це так класно, що от є навіть такі моменти, що ви вже зловили себе декілька разів, і вам, в принципі, вже не це необхідно. Бо деякі люди мають страх, що вони цього ніколи не позбудуться. Чим більше таких страхів, тим більше того всього, то воно все буде тільки наприкріплюватись до вас. Я від вас почув дуже, це не було питання заплановане, але я від вас почув просто, я теж батько, тобто, ну, в плані, я батько, і в мене є діти, яким я хочу передати. Ви просто сказали так, я хочу, щоб передати далі, так, передати далі от посил раціонального харчування. Мені дуже цікаво, чому вирішили, що передача таких знань важлива? Ну, бо насправді, якщо так зрозуміти, ми передаємо самі такі кристали чогось. Як думаєте, на що це вплине в вашій сім'ї, родині, в подальшому, якщо будете це передавати? Чому саме от ви про це подумали? Ви знаєте, мене на марафоні обігнав дідусь, якому 85 років, який біг швидше, чим я. І я розумію, що в принципі можна не все можна контролювати в житті, але обрати певне відношення до себе, в тому числі через їжу, це прямий шлях до підвищення якості життя при будь-яких умовах, у будь-яких країнах і так далі. І тим більше, що це не є дорожче, не є складніше, чим інший шлях. Так, це певний вибір, але я також хочу, коли мені, дай Бог, дожити там 75 років, чи обганяти 28-річних пацанів на марафоні. І це перше в мене таке бажання. Друге, це дійсно, я коли ріс, багато знань у моїх батьків не було, у мене старші батьки, багато знань у моїй сім'ї не було. Тому кормили тим, що мали, так, відходили від культури, тобто, що окей, да, що рахується класною їжею, що рахується святковою їжею, що рахується здоровою їжею. І так як по мірі дорослішання і там еволюції відносин із собою, я також розвіюю ці міфи, що насправді мені потрібно. Так? І я вже не хочу ці міфи, які розвіяв, передавати наступному поколінню. Тому що я вже пройшов певний шлях, в мене є з чим порівняти. І тому можна, скажімо так, частину цих помилок вже по-іншому адресувати своєму майбутньому поколінню. Я ще не батько, але потенційно все може бути, як то кажуть. Тому я також про це задумуюся. Тобто я міг вибрати не прийти до вас. Я міг вибрати там не кинути палити, не почати бігати. І міг вибрати багато не і багато там інших речей. Але я вже цей шлях пройшов. І це певний досвід мій. Я вже можу дати це своїм дітям також. Так, і не тільки близьким, і друзям, які навколо мене. Тому це важливий актив. Я рахую нашу з вами роботу, це інвестицію, і це інвестиція в мою енергію. Так, тому що наш час, наша енергія, вона лімітована. Для того, щоб ефективніше використовувати наш час, потрібно більше енергії. Для того, скільки я реально можу зробити, що я можу побудувати, скільки я реально можу працювати, а не прокрастинувати. Це все більше про стан, чим про там якусь механічну роботу. Тому це інвестиція в мій стан, і я цю інвестицію, дай Бог, збираюся її промножувати і передавати. Клас! Це з покоління в покоління, це дуже яскраво. Я розумію, наскільки впливають от на доню, впливають у соціумі. І вона просто деколи здивована, що у нас кардинально все по-іншому в харчуванні, так? Але я бачу, коли вона, наприклад, там десь їздить в табір, вона харчується деколи там в школі довгий проміжок часу, то я бачу зміни. Маленька дитина, вона більш виснажена за стару людину. От. А коли вона в раціональному харчуванні, вона має свій такий специфічний смак до харчування. Тобто вона, щоб ви розуміли, вона п'є з нами там петрушку з водою. Та? Ну, ви бачили фото, я надсилав. От, і вона зранку, коли випиває, тобто я ще щасливіших дітей, напевно, ну реально не бачив, хіба що після там споживання великої кількості цукерок, ну тут принаймні можна зрозуміти.
Але дитина, яка там поїсть салатик авокадо або ножки брокулі, або капусточку білокачанну, і вона потім ходить і сяє енергією, для мене в дитинстві такого щастя не було. Тому що в мене все було з майонезом, сметаною, і в мене була така важкість, що я потім просто йшов спати, бо мені бабуся казала, ти поїж, котику, піди і сало зав'яжи. От, і я йшов сало зав'язував. Тобто я замість того, щоб цю отриману їжу, якби я ж логічно отримав енергію, виходить, я цю енергію не міг ніяк використати, тому що вона навпаки мене виснажувала. Ось, мені це подобається, що ви це будете передавати, ви цим будете ділитись, бо ви відчули на власному досвіді. Це круто, бо іншого варіанту я не бачу. Ми можемо це вчити тисячу років, але реально, поки не спробуємо, не трансформуємось, то воно далі не піде. Так. Ще от два питаннячка зараз, от останнє питання, так, майже передостаннє. По меню, так? Дехто каже, розкажи нам, Ростик, про два продукти, які треба їсти, і все, і відстань від нас, ну, наприклад, так? Або там, який суперфуд, скажи мені, що їсти, бо я от хочу просто тебе дивитися і поїсти. Я кажу, я завжди ділюся великою кількістю, щоб зібрати всі дані, тобто повністю під кожен стан людини, треба багато, багато всього. Це як пазлики. От я би хотів, щоб ви або розвіяли, або підтвердили, так? От чи є, на вашу думку, продукти, там, один, два, три продукти, які от 100% принесуть результат. Ну, бо ви ж вже були неодноразово в оновленні програм, тобто ви бачили, там є систематичність певних продуктів. Але от, чи ви виявляли от якийсь такий продукт? Може, я просто беру і обманюю підписників, нікому нічого не даю. Ростиславе, ну, ніби не обманюйте. Я, скажімо так, я дуже люблю прості рішення. Інколи найпростіше рішення – це піти комплексним шляхом. Я не можу сказати, що можна демонізувати їжу, сказати, що є точно погана їжа, є там точно супер хороша їжа, є певний баланс, так, умовно кажучи. Я собі пояснюю це так, є передусім дефіцит калорій. Чим більше ми спалюємо, якщо ми більше спалюємо, чи ми споживаємо, ми тоді худнемо. Але питання, як ми худнемо, так? Тобто, чи ми скидуємо жир, чи воду, чи ми скидуємо м'язи, саме тому вага – це відносна мірка. Є мірка, як ми виглядаємо, як ми себе почуваємо. І тут, як то кажуть, діявол в деталях, тому що ми вибираємо ту їжу, яка нас наповнює. Так? Навіть, умовно кажучи, якщо ми навіть їмо Макдональдс, ми можемо худати. Але це буде не той спосіб, який нам потрібен, швидше за все, і ми себе почувати будемо неправильно. Тому ми вже відходимо від тих продуктів, від комплексу продуктів, від балансу білка, тобто м'яса, яєць, овочів, вуглеводів, квітковини, яка змушує нас худнути правильно, яка змушує нас почувати певним чином, тобто наповнює наше тіло певним чином. Тому, на жаль, одного-двох продуктів немає, їх більше, але це, напевно, і на краще. Тому що якщо, ну, насправді, витратити декілька, можливо, годин для того, щоб зрозуміти, як це працює, я на самому початку десь так і витратив годину, щоб зрозуміти, як взаємодіють продукти одне з одним. Базово, дуже базово. Так, що пояснити за 10 секунд, як я тільки що коротко переповів. І це вже хороший старт. Скажімо так, оця година, я якби інвестував в 18-му році, в 17-му році був би зовсім інший прогрес, так? Я почав все робити пізніше. Тому рекомендую почати для себе розуміння взагалі, як працює їжа з вашим організмом, щоб просто мати змогу вибирати. Ось. Класно. Для того, щоб підсумувати так, от всі ваші результати, які ви отримали до сьогодні, так? Тобто, якими ми можемо сміло от казати іншим людям, щоб вони поступово собі дозволили час на зміну, та, і бажання на зміну. Бо те, що ви сказали, у вас виходить меню дешевше, чим ви харчувалися раніше, вважаючи, наприклад, що це буде кориснішим і теж на інших дієтах. Тобто, якщо підсумувати, тобто ви скинули 25 кілограм, ну, чисто фактично така вага, 20 сантиметрів талії, стабілізували роботу травної системи, а саме уникнули болі в шлунку,
Тепер також стресостійкість. Ви сказали, що ось так був високий рівень її. Тобто, я так розумію, що якось це вплинуло, але не так сильно, незначно, тому що ви вже над тим давно працювали. Вірно зрозумів. Так, але вплинуло. Це важливо. І основне те, що ми з вами побачили, це коли ви надсилали фото, та, що ви пробігли марафон. Спочатку ви пробігли 20, правильно? Так, в жовтні 20, і ось в декілька тижнів назад 42. 42 кілометри. Виходить, що от відрізняє цю людину, яка стартувала, не знала цього всього, та? І оцю людину, яка зараз тут, з такими результатами. Тобто, це якби, ну, справді титули, які можуть надихати інших людей рухатись. Як ви думаєте, от Костянтин того стартового проміжку, та, і сьогодні, що було таким важелем? Тобто, можливо, це якась сила волі, яку треба десь купувати, десь проходити якісь навчання ще по цьому? Я, напевно, дуже здивую, тому що я не можу сказати, що цей шлях був там суперскладним з точки зору, що треба себе змушувати. А мені не треба було себе змушувати з точки зору там їжі, так само з точки зору тренувань. Я почав це як експеримент, що біг, що роботу з вами. Мені було, по-перше, просто цікаво, в мене не було дуже багато очікувань. І мені було цікаво, і, скажімо так, я нічого не втрачав, якби я не спробував. Ну, тобто, в мене було дійсно бажання до підвищення якості життя з точки зору, як я себе почуваю. Тому що все навколо, як, на жаль, складно, і тому я хотів почати для себе, щоб краще почувати фізично, мати більше енергії, розуміти краще своє тіло. Але я це почав як експеримент. І тому я, в принципі, це весь цей шлях, він був задоволенням. Тобто я не можу сказати, якщо себе постійно змушувати, і сила волі це також, як м'яз має певний ліміт. Її може вистачити на певний проміжок часу. Якщо це йде з точки зору певного внутрішнього рішення, внутрішньої цікавості, вона набагато більш стабільна, тому що вона приведе до звички. Скажімо так, сила волі може привести, ну, може, скажімо так, не довести до того моменту, коли звичка сформується, може закінчитись до того. Внутрішня цікавість і любов до експериментів може до цього призвести. Тому дуже рекомендую спробувати і поекспериментувати. І, скоріш за все, до моменту, коли ви будете приймати рішення продовжити чи ні, вже будуть перші результати. І вони далі змотивують, скажімо так, дадуть такий енергетичний таку штурханину для того, щоб продовжувати далі. Зрозумів. Тут зразу прохання поділитися, або, ну, наприклад, є людина, яка не вірить ні в себе, ні у світ. Та от така зневіра. У вас просто була глибока ще й довіра, ви кажете, спробувати. Та? Деякі люди, вони навіть бояться перший крок зробити. Вийти з дому, там, приїхати по території там, 70 кілометрів від свого дому. От як би ви могли підтримати таку людину? Наприклад, от, якщо, знаєте, їм насправді деколи страшно, тому що вже стільки було поразок. Я просто нещодавно мав теж розмови з учасниками супроводу. І вони кажуть, мені пощастило, я не ранилась раніше. Бо це медики були, вони не займалися сильно там харчуванням, вони не заходили в дієти, вони там не пеклися, їм не було страшно. Та? А є люди, які вже перейшли все. Ну от, знаєте, і голівудську, і сірникову, кавунну, середземноморську, і багато інших дієт. І в них, крім того, що погіршився стан здоров'я, ще й вага набралася потім дуже швидко. Їм дуже страшно. От так наостанок, що б ви от таким людям порекомендували як таку іскринку, знаєте, можливо, це переросте в вогнище в їхньому серці, а можливо, все-таки щось таке величезне в потужну трансформацію? Це досить складне питання. Кожного свої причини в щось не вірити чи в щось вірити, і можна зрозуміти кожного по-людськи. Я хочу сказати, в мене є фотографія, коли я перший день прийшов на плавання.
фотографувався, це якраз тоді, коли в мене була максимальна вага. У мене до сих пір ця фотографія десь є як згадка, де я важу десь 130 кілограмів, і я ніколи не думав, що я буду там, де я є зараз. Але все те перше, що я там пам'ятаю, що ну, дуже навіть такі неймовірні речі забирають не більше декількох місяців, скажімо так, якщо над ними маленькими кроками працювати. Тобто, напевно, можливо, кожен з нас може набагато більше, чим думає. Просто якщо дивитися на весь шлях вперед, особливо шлях, який ще не пройшов, здається, що це десятки років, або це не для нас. Насправді все для нас. І це може не забирати роки, це може забирати місяці, це не так довго, це або навіть тижні, дивлячись в кого. І друге, це ну, все, в певний момент заради себе варто спробувати. Як завжди можна зробити крок назад. Якщо вирішити зробити крок вперед, то варто спробувати ось сьогодні. Коли? От прямо сьогодні. Я теж боявся, що я не пройду всю програму. Тому я, як написав Ростиславу, одразу отримав пропозицію. Я одразу оплатив, щоб вже не було кроку назад. Тому що я боявся, що я зараз почну діалог, через завтра вернусь, чи не повернусь, і вже буде, і вже я спригну з програми. Тому я теж, як кожен з нас, і боявся, і не знав, чого очікувати, але от поки є ця іскра, вона в кожному з нас з'являється. Варто цю маленьку іскру використати, чи вона буде у вас сьогодні, чи завтра, чи через тиждень, от використати для першого кроку. А далі шлях відкриється. Дякую, Костянтине. Я, знаєте, після нашої розмови я зрозумів, що, в принципі, ми якби вже декілька років знайомі, ну, тому що ми там багато переписуємось в приватних повідомленнях, комунікуємо. Я знаю багато ваших деталей, ви знаєте багато моїх, тому що те, що отримують учасники зовні, насправді не всі готові до тої інформації, яку я ділюся в приватних там WhatsApp-ах з вами, тому що ви бачите, там і закриті рецепти, і закриті, тобто там дуже багато того, що люди зовні просто не зрозуміють. Не тому, що я там, о, жадний Ростик. Ну, реально, якщо б ви побачили там такий рецепт і не мали меню вашого власного, він би нічого не приніс. Просто ще один якийсь рецепт і тому подібне. А якщо це так складати, як пазлами, то, що ви говорите, будується така картина. І те, що ми з вами спілкуємо, скільки ми з вами комунікували вже, сьогодні таке враження, що ми реально руки знайомі. І це... Мені, напевно, подобається. Це така частина праці, де я можу сміло дивитися людям, з якими я працюю, в очі. Це я колись мріяв. Знаєте, я зараз йду по місту, у нас тут місто маленьке в Іспанії, і в мене тут, ну, не знаю, чоловік, напевно, вже 500 пройшло програму мою. Тобто ми консультації з ними проводили, бачились. Я йду, і там Ростик, привіт, Ростик, привіт, Ростик, я знову скоро прийду до тебе, я вже хочу прес. Тобто ті, хто там схуд з великої ваги. І це... Це, знаєте, деколи мене це виснажує, буду чесний, та? Тому що, ох, боже, як я маю, що зараз то все, я з кимось говорю, когось боюсь образити, знаєте, а іспанці не так люблять поговорити, помахати руками, а я з кимось говорю на консультації. Але отака родинна комунікація мені доводить, що я зможу допомогти мільярду людей наповнити раціональне харчування своє життя. Я не кажу, що я знаю зараз ідеал раціонального харчування. Я постійно проходжу навчання, постійно вчуся, так? Бо зараз шкалу я створюю раціонального харчування. Тобто при певних умовах та шкала в мене, я на плюс 3, максимальний рівень плюс 5. Я не можу до нього докарабкатись. Уявіть собі, засновник раціонального харчування не може туди докарабкатись до того рівня, де є максимальна енергія, максимальне щастя. Бо завжди в мене є якісь перешкоди. І от з вами комунікуючи, ви також в мене віру вселили, що я можу це досягнути. Тобто, класно, я дуже вам дякую за те, що ви виділили час, і ми з вами поспілкувалися. Ті, хто подивиться ці ефіри, чи буде дивитися короткі рілси, я впевнений, що вони так надихнуться, і ви вплинете на сотні, а то й на тисячі, десятки тисяч людей вашою такою просто щирістю, знаєте. Ми не готувалися, ми вийшли так, як вийшли. Можливо, по вас не було видно, що ви хвилюєтесь. Я хвилювався. І мені було так... Вам теж зараз... не хвилювало. Ні? Слава Богу, бачите, клас. Тому що комунікація з вами – це як відзеркалення, рапорт. Ще раз вам дуже дякую. Переходимо назад, дякую. Повертаємось в нашу співпрацю в приватні. Завтра подивимось по замірах. Сподіваюся, будемо рухатись
також обновлення. У мене є маленький план по стратегії обновлення завтра вам програми, але не буду спойлерити. Подивимось. Добре, чекаю. По результатах. І успіхів. Успіхів. Щасливенько. Дякую вам. Всім па-па. Дуже дякую. Дякую, що були присутні. Це була дуже яскрава розмова. Я не можу передати. Це так ніжно, так внутрішньо наповнює, що я вже сам замотивувався виходити у раціональний світ по шкалі на плюс 5. А там важко. Там треба дуже багато їсти. Блін, багато їсти, прикиньте. Все, добре, завершуємо.